5300 пачок цигарок вилучили прикордонники на пропускному пункті Рені. Контрабанду знайшли під обшивкою причепа та кабіни вантажного ДАФ, що прямував до Румунії. За документами, фура була порожньою, але під час поглибленого догляду прикордонники знайшли контрабандні сигарети китайського та білоруського виробництва на суму понад 100 000 гривень. Наразі тривають слідчі дії.